У травень по-новому. Набирають чинності зміни до закону про житлово-комунальне господарство. А там усе. Повний набір. Пеня, реальна загроза відключень. Які права матимуть ті, хто вчасно сплачує рахунки, та до чого готуватися боржникам, з'ясувала Феруза Бегматова. Я тепер говорю, дзвоню і говорю сразу. Добрий день, я така-така-та. Психічно, нормально, є справка. Звернення від вас вже було. І починаю перечислять проблеми. Це мешканка столичної висотки пані Тетяна. І так вона починає кожну свою розмову з комунальниками. А все тому, що списки зі злісними скаржниками жеківці подали в місцеві поліклініки. Із проханням перевірити, чи не стоять вони на обліку психіатра. А я нормальна, я тільки нетерпіма, як хаосу. А я требую, тільки ти заплатила гроші, кажіть мені услугу. Жінка справно платить за комуналку, але натомість отримує низку проблем. Коли ти йдеш з роботи домой, бекс упав. Викопали яму. Виходиш на балкон, на окно, яма 8 місяців. Розрита яма, валить пар, діти туди падають, мусор туди бросають. І ти через день дзвониш і говориш, коли ви закопаєте яму? Чому дворники не убирають? Води ні, світа ні. А це Сергій. Він живе у квартирі без централізованого опалення, однак тепловики чомусь виставили йому борг – 20 тисяч гривень. Купили квартиру, батареи нет. Обратились в предприятие о том, что мы не можем получать услуги. Нам сказали, ну и что? И дальше продолжают начислять. І наостанок пані Лариса. Вона завідує ЖЕДом в елітному столичному районі на Печерську і вкотре намагається влаштувати з боржниками очну ставку. Добрий день. Ми, може, ошиблись? Нам потрібна 20-та квартира. Долг у них вже більше 6 місяців. Ці історії просто комунальна класика. Та з 1 травня на українців чекають зміни. Має запрацювати новий закон про ЖКГ. По-перше, відтепер мешканці зможуть самі визначати постачальників послуг. Активній пані Тетяні це стане в нагоді, бо зможе обирати компанію, яка займатиметься тим, що раніше називалося утриманням будинків та прибудинкової території, а зараз – послугами з управління. Потрібно зібрати підписи або зібрати на збори 75%. 5% співвласників багатоквартирного будинку. Та ця норма жодним чином не стосуватиметься питань пана Сергія. Він і надалі матиме справу із монополістом на ринку комунальних послуг міським теплоенергом. Споживачі не можуть вибрати виконавця послуги із водопостачання, теплопостачання. Хоча є важливий момент, який у цій сфері все ж зміниться – це форма договору. Таке нововведення є в законі, і воно стосується індивідуального договору. Це можливість саме монополістам, водоканалам чи тепломережою обслуговувати внутрішньобудинкові системи, по яким, власне, і надається послуга. Що це означає і для чого це робити, щоб унеможливити ось такі ситуації? Мы сидели и зимой без отопления. Жек приезжает, говорит, ой, это вообще не наша работа, это работа Киевэнерго. Вот они друг на дружку, и мы 2 месяца сидели без отопления. А все тому, что за подачу тепла відповідала одна компания, а за труби – інша. Законодавець зараз більше орієнтується на те, щоб ви платите за тепло, умовно кажучи, теплопостачальну організацію. Вона повинна вам забезпечити надання цієї послуги від котельні і до квартири. А от інше нововведення доволі скандальне, але точно може вирішити проблеми пані Лариси. Це впровадження пені за невчасну оплату комуналки. Максимально 4% річних. Приміром, за кожну 1000 гривень боргу пеня 10 копійок у день. Але ми з вами, як сторони договору, коли ми вкладатиме договір, маємо право визначати розмір цієї пені. Тобто закон обмежив, щоб монополіст не нараховував більше. Станом на кінець січня українці заборгували понад 60 мільярдів гривень. Борг має величезний, понад 60 тисяч. Це в 20 років. Фактично людина не сплачує за комунальні послуги. Але зворотньої сили закон не має, тож на всі існуючі борги пеню нараховувати не будуть. А якби тут на ці цифри нараховувалась пеня, то я думаю, тут були суми сопоставимі з вартістю квартир. А от якщо і пеня не виправить злісних боржників, то їх обіцяють відключити від усіх благ цивілізації. Надсилається попередження. Протягом 30 днів з дня отримання споживачем попередження від виконавця. Якщо він 30 днів не реагує, то тоді вже можуть, мають право відключати. Але проблемної ситуації можна уникнути, уклавши договір реструктуризації боргу. Это разбивается, какую сумму может человек платить, там по 100 гривен, по 50 гривен.
Та українці користуються цим дуже рідко, бо розуміють, відключити їм тепло та воду вкрай важко. Будинки в нас побудовані, ну, за такими схемами, що всі споживачі зав'язані в будинку. Ну, це тільки нові будинки, вони будуються з іншою розводкою. Може, тому українських боржників залякати листами попередженнями важко. Чого не скажеш про Європу? Протягом 15 днів після кінцевої дати для сплати постачальник має прислати лист нагадування. І якщо клієнт все одно не сплатить, пізніше надіслати ще одне попередження, у якому запропонувати план оплати частинами. Це комунальні правила в Бельгії. Тамтешні мешканці реагують відповідально навіть на перше попередження. Я просто забув заплатити один раз і все, мені прийшло попередження, що мені можуть перекрити постачання. Хоча відключення постачання в Бельгії – справа не одного дня. Позбавляти енергопостачання взимку заборонено, а відключити повністю світло, воду чи газ можна лише за рішенням суду. Але це в Брюсселі. В інших регіонах рішення суду не потрібне для припинення енергопостачання. До того ж, там система передплати. Не сплатив вчасно – відрізаний автоматично. Тож це ефективніше. І останнє українське комунальне нововведення – обов'язок мешканців щодо доступу контролерів до лічильників. Здравствуйте, я контролер з водоканалу, мене звати Аліна, контрольне зняття показань. Цьому, зазвичай, мешканці не раді. В основному люди не пускають і показання не передають. І це, до речі, одна з причин накопичення боргів. Вони в будь-якому випадку платять те, що вони потребили, а їм пішов середній розрахунок, і з-за цього йде долг. Тобто різниця поступає в долг. У Бельгії ж лічильники на газ, воду, електроенергію усіх мешканців будинку зазвичай розташовані у підвалі. На кожному прізвище та номер квартири. Кожного року вони перевіряють, десь кінці-врешті звірка. Але якщо нас немає вдома, ми можемо внести дані онлайн. Ну і нам треба правильні цифри подавати, бо все одно потім зловлять і прийде рахунок-сюрприз. Рахунки-сюрпризи бельгійцям приходять часто ще й тому, що тут не вносять дані лічильників щомісяця. Зазвичай компанія-постачальник газу та електроенергії, яких тут багато, просить платити орієнтовну однакову суму щомісяця, а в кінці року за звіреними показниками або повертає кошти, або вимагає доплату. Буває це і 500, і 600 євро, але тоді можна просити про відтермінування. Та головне, бельгійці чітко розуміють, за що вони платять, на відміну від українців. Фіруза Багматова, Олена Обрамович, Олена Мандалюк, Василь Миновщиков, Олег Неведомський, Іван Єрмаков. Подробиці тижні, телеканал Інтер.